Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. З вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Кварцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Досліджуємо склад числа 10». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову самого завдання. І так, розглянь пари чисел, які складають число 10. Що цікаве можна помітити? Запиши відповідні рівності на додавання. Що ж, давай подивимось на наш малюночок. Розглянемо його. Це числа, які складають склад числа 9. І вони з'єднані парами. 1 та 9, 2 та 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5. Якщо їх додавати попарно, будемо отримувати число 10. Так, що цікаве ми можемо помітити? Те, що 1 додати 9, да? 1 і 9 – це 10. А в іншому напрямку, якщо ми підемо кататися з цієї сторони по нашій гірці, так, 9 додамо 1 – це буде 10? Звичайно, буде. 2 додати 8 – буде 10. І 8 додати 2 також буде 10. Давай записувати ці рівності. І так, перше у нас 1 додати 9. Це буде дорівнює те ж саме, що 9 додати 1. І це також буде дорівнювати 10. Я вже не записувала, а це, але можна залишити так, можна ще поставити дорівнює. Ну, поки що ми залишимо так, як тут є. 1 додати 9 – це 9 додати 1. Далі, 2 додати 8. Чому буде дорівнювати? Якщо в цю сторону. Це 8 додати 2. Далі дивимось. 3 додати 7. 3 додати 7. Давайте подумаємо разом. Скажи, як ти гадаєш, що ми поставимо 3 додати 7 дорівнює чому? 7 додати 3. Будь ласка, відпишіть в коментарях, хто зрозумів, як ми це робимо в інший бік. І хто перед тим, як з'явилися числа, вже сказав правильну відповідь. 3 додати 7 – це 7 додати 3. Далі, 4 додати 6 – це дорівнює. Також швиденько відповідаємо, чому в інший бік. 6 додати 4. Хто був перший, поставте в коментарях, будь ласка, відмітьтеся. Так, і останнє у нас, бачите, одужечка на одній цифрі, на одному числі. Це означає, що це 5 додати 5. Так, це буде число 10. Ну і, звичайно, якщо навіть поміняти місцями ці числа, то отримаємо все одно 5 дорівнює 5. Ну і на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання!